ти чуєш звук від прилітаючого літака, ти відчуваєш цю детонацію від падіння бомби. Критичний момент настав наприкінці квітня, коли вже почало закінчуватись усе. В самому місті, незважаючи на те, що воно з кінця березня повністю окуповане, залишається активним партизанський рух. 24-го я до пізньої ночі, до початку ранку спілкувався зі своєю знайомою з Харкова, яка мені і повідомила про те, що почалась війна у Харкові на кінцеві, що пролунали перші вибухи. І про всі події я дізнавався дистанційно через новини, там перші дні 5-6 в самому Ізюмі взагалі нічого не відбувалося. Це викликало такі дивні відчуття, тому що уся стрічка новин в тебе заповнена дуже жахливими подіями, а навколо тебе не відбувається практично нічого взагалі. Там нема людей, немає військових, немає техніки, не працюють банкомати, заправки, ну, тобто місто майже вмирає. За моїми відчуттями, перші бойові події в самому Ізюмі були 1-2 березня. Це були авіабомби на житлові квартали. Ну, в самому місті взагалі немає жодних там військових об'єктів чи тому подібне. Немає жодних там військових формувань, крім ТРО. І це були авіабомби на житлові масиви. В мене на вулиці, на сусідній, десь кілометрів від мене, впала ФАП-500, яка не розірвалася. Це була, мабуть, друга ніч, я ще не спав, і ну, ти чуєш звук від прилітаючого літака, ти відчуваєш цю детонацію від падіння бомби, але на той момент я чомусь вирішив, що вона розірвалася. Я не знаю, які відчуття в мене були, якщо вона дійсно розірвалася, але вібрація була такого рівня, що в мене весь дом, весь приватний будинок відрував. Десь там 5-6 березня – це моменти, коли почали зникати комунікації. Світло, газ, вода, мобільний зв'язок – це закінчилось приблизно в один час. Це, здається, 6 березня. Воно зникло все і майже не відновлювалось. Критичний момент настав наприкінці квітня, коли вже почало закінчуватись усе. Ну, тобто, якщо там весь цей час були якісь більш-менш умови для існування, їжа, вода, якийсь попут, який зберігся, то наприкінці травня закінчувалось усе і емоційна витримка цього режиму. Тому це було такий відчай, що ну, так або ніяк. Для них не жодний гуманний аргумент не працює. Взагалі, ні про стан речей, ні про умови існування людей, ні про тенденції, ні про належність. Слово пацифізм їм взагалі невідоме. І вони починають під час цього спілкування якось відігруватися. Ну, люди, які дуже слабкі, дірвались до влади і починають її ретранслювати на тему. Наприклад, ось ця рука їм виявилась незрозуміла. І вони на неї подивились, і деякі з них намагались це поясняти як старослов'янська та така правильна міфологія для них, і яка в них не виникала від цього в них жодних питань. І коли після того, як вони це поясняли як старослов'янська, а інший з них сказав, що я не розумію, поясни, то мені дуже хотілося їм розповісти, що ну це ж слов'янська міфологія, ви ж слов'яни, ну розумієте. Ну, але розумію, що скоріш за все така відповідь стане твоє останнє, і що елемент провокації, він не зовсім доречний. Тому у даному випадку деякі з них
намагалась це поєднувати з ультраправою якоюсь діяльністю, до якої я взагалі не мав жодного відношення. Покажи, покажи на кого. Ну, на Азовську дані похоже. Ні одного нічого. Лібок. Що живеш? Мобільник? Є, зараз. Гряжний? Ну, откуда? В смысле? На машину? Ну, 4 дня уже, блядь. Машина! И что, я похож на бабушку? Не жалуйся. Вижу. Ну, стой. Ні-ні, никаких нет вообще нигде. В самому місті, незважаючи на те, що воно з кінця березня повністю окуповане, залишається активним партизанський рух. Ну, тобто, весь час там йдуть якісь автоматні перестрілки по різним, абсолютно різним районам міста. Весь час там вбиваються патрулі, розстрілюються цілі блокпости. І це все у окупованому місті вже третій місяць. І ця тенденція, вона зберігається. Тобто, це люди, вони здебільшого зовсім не були ніяк пов'язані з військовою справою, це ТРО. Це місцеві люди, які там прийшли 5 лютого до військкомату і вкомплектували місцевий полк. Вони мають таку військову волю боронити своє місто на етапі активних бойових дій, так і на етапі партизанського спротиву. І це, коли ти там знаходишся, це має якусь замежний емоційний вплив. Ну, це досить сильно підтримує твою здатність до спротиву. Тому що в певний час вони там намагались проводити пропагандистську діяльність. Якщо це можна так назвати, це досить дивна діяльність, тому що вони розповсюджували листівки. І це мало вияв, ну, наче там середня школа. Там різні шрифти, різні кольори, там підкреслення, рамочки, формулювання на рівні. Це 25 березня, вони пишуть «Взят Чернігів», «Взят Суми», «Харків» у повному оточенні. А я розумію, що це, ну, з дійсністю не має жодного відношення. І я не знаю, на кого це орієнтовано взагалі. Попали на підконтрольну Україні територію, ми доїхали до першого міста, де нас змогли прийняти, це Первомайськ. Це приблизно 90 кілометрів від Ізюма, але це був досить відчутний контраст, тому що там взагалі не було бойових дій. Це Харківська область, це 90 кілометрів, але там гуляють діти на вулицях, де майже немає світової ізоляції, там працюють всі магазини. І це був такий відчутний контраст. І ці 90 кілометрів ми їхали майже 7 годин.